Ну, а сьогодні в нас будуть автори красиво забитих м'ячів, тому що, як я обіцяла минулого ефіру, що сьогодні продемонструємо вам одразу двох переможців. Це автор найкрасивішого голу 20-го туру, і це двадцятка київського «Динамо» Олег Гусєв. Забив свій гол, 45-й принудниці, ви обрали саме його. Це матч з Олександрією, і наприкінці першого тайму Олег Гусєв забив свій красивий м'яч, як він потім сказав, що це награна комбінація.